Запашної паски, смачної ковбаски – така назва кулінарного батлу, що відбувся у Коломийській бібліотеці для дорослих. Участь в заході взяли дві команди. До складу писаночок входили виключно коломиянки, а команда «Великодній кошик» складалася із тимчасових переселенців. Наш сьогоднішній батл буде складатися з 5 раундів. Тут будуть різні конкурси, будуть загадки. Розумієте, що це кулінарний батл, і всі запитання, завдання будуть пов'язані з кухнею, з їжею. Оксана Мельниченко приїхала до Коломиї зі Скадовська. Каже, що хотіла тісного спілкування не тільки із переселенцями, але й з місцевими. Тому і долучилася до кулінарного клубу «Марципанчик». Цікаві місцеві рецепти, деякі для нас в новинку, навіть ніколи не підозрювали, не чули, що таке є. І за цей період, що я сюди ходжу, найбільше мене вразив на повал – це торт з халви. Ніколи навіть не могла уявити, що таке може бути. Але таке існує. Організаторка клубу зазначила, що найбільше до вподоби членкиням – стародавні рецепти. Пригадую бабусині рецепти, страви, як вона готувала, і стараюся розповідати нашим членкиням, по-різному. Я розказувала за наш традиційний фестиваль на День міста – це смажений бичок. Але не всі знають, що бичок – це наша місцева риба. Всі думають, що бичок – це тварина. З місцевого – це в нас бекмес, варення з кавуна. Це, мабуть, така теж візитна картка півдня. Креветки, звичайно, морепродукти. Перемогу в батлі здобула команда «Великодній кошик». Але закінчилося все дійство спілкуванням за горнятком чаю із сирником, який готували на заході. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».